Добрий вечір. Новини на телеканалі «Миколаїв». Розповімо про події на цей час. Я Наталя Забазнова. А на початку коротко про головне. Пожежа у молитовному домі під загрозою опинилися автопарк та архів Миколаївського некрополя. У загальноосвітній школі відзначили 100-річчя від Дня Незалежності Польщі. У Миколаєві на вулиці Степовій, 35, горіла будівля церкви Благодаті Божої, молитовний дім християн-баптистів. Сьогодні від ранку парафіяни ліквідують наслідки пожежі. Тушили огнетушителями, визвали пожарну, вже майже локалізували, але почала коротити електрика, а електрики приїхали аж через полчаса, і воно отак пішло. У нас які були вуглекислотні, там 8 огнетушителів, вони придавились, пожарна приїхала, залили, тільки пар пішов, от і все. А, ну, звісно, десь очаг ще був, а потім чекали, воно загорілося далі. Тушити не можна, тому що коротить. Валентина Сташенко працює через дорогу від молитовного дому. Каже, почула аварійні сирени, вийшла подивитись. Я виходжу вже повно пожежних. Ну і почало горіти десь, в кутку там у них загорілося. Такий дим був, такий страшний. То вся ось ця вулиця, все було. Ну і десь годині о 8-9 то дим був, а потім вже почалося полум'я. Церква Благодаті Божої знаходиться поруч із територією Миколаївського некрополя. Під загрозу загоряння потрапив архів кладовища, де зберігаються архівні дані за 70 років та автопарк комунального підприємства «Ритуальні послуги». Автомобілі одразу відігнали на безпечну відстань. Ми в перші ж хвилини, коли це побачили, убезпечили архів насамперед. Незрозуміло було, чи то його може залити, чи то він може згоріти, але хвала нашим пожежним, вони локалізували вогнище. Було сильне задимлення, лопався шифер, снопи іскор вилітали, такі, що це вражало. Пожежа сталася вчора, 11 листопада, на вулиці Степовій, 35. Повідомлення про вогонь на лінію швидкого реагування 101 надійшло о 16:45, коли в приміщенні знаходились люди, що прийшли на богослужіння. Всіх відвідувачів рятувальники евакуювали. Вогонь гасили понад 2 години. Після проведення розвідки встановлено, що площадь пожежі склала 120 метрів квадратних. Складність гасіння пожежі складала те, що велике пожежне навантаження горючими матеріалами, а також складне планування будівлі. Причини виникнення пожежі встановлюються. Валентина Гурова, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини. І до інших подій. Вчора, 11 листопада, відзначили 100-річчя від Дня Незалежності Польщі. З цього приводу у загальноосвітній школі номер 45 відбулось святкове засідання дитячого євроклубу «Діалог». Білі рукава та валани символізують красу та чистоту жінки, а віночок дуже схожий на український, також популярен у Польщі та з святковими різнобарвними стрічками. Сьогодні Анастасія Гавриленко в національному польському одязі. Дівчина за походженням українка. Сьогодні розповідає про Польщу. Культура Польщі дуже цікава. Дуже цікава кухня, свята, їх обичаї та відношення до життя взагалі. Там просліджується дуже цікава філософія, яку я б хотіла до себе якось примінити. Мені дуже подобається у Польщі їх гордість, їх єдність. Окрім дітей, членів Євроклубу «Діалог», аби відзначити 100-ту річницю незалежності Польщі, прийшли представники Миколаївської польської спільноти. Польща здобула свою незалежність. І вона пишається з цього, але того замало. Кожного дня, кожної хвилини, кожен поляк робить щось добре для своєї вітчизни. І вона, Польща у своєму розвитку стала гідним краєм, достойним краєм і Унії Європейської, і членом таким НАТО. На заході розповідали про польську культуру та лунали народні пісні. Грамотами відзначили найактивніших членів Миколаївської польської спільноти.
Тій народ, який не пам'ятає предків, він може і загинути, у нього немає майбутнього. Це найважливіше і для наших потомків, що ми пам'ятаємо наші корні, наші польські корні. І це найважливіше у житті. Завершили захід показовим брейн-рингом на європейську тематику. Вікторія Чернявська, Артем Белібов, телевізійні новини Миколаївщини. Міська влада має намір провести капітальний ремонт скверу подвигу ліквідаторів аварії на Чорнобильській атомній електростанції. Про це стало відомо під час апаратної наради із заступником міського голови та керівництва структурних підрозділів міської ради, яка відбулася у понеділок 12 листопада. Так, начальник управління екології департаменту житлово-комунального господарства Володимир Корчагов зазначив, що на даний момент йде процедура підписання договору. Роботи частково розпочинаємо у цьому році і переносимо їх на наступний рік, сказав Володимир Корчагов. У 2019 році роботи будуть виконані. І про ці та інші події більш докладніше дивіться у наступному випуску телевізійних новин Миколаївщини о 19 годині. Тоді побачимось.